Загиблого Петра Шептицького Володимир називає старшим братом. Вони з одного села. Разом росли. Удвох пішли захищати країну. Чоловік досі не може повірити, що проводжає найкращого друга в останню путь. Був чесний, порядочний, був настоящим патріотом, яким можу даже багато товаришів, військовослужбовців підтвердити, то, що завжди йшов вперед, ніколи не здавав назад, виконував всі завдання, які були поставлені. Ну, я взагалі був людиною. Володимир розповідає, коли колона з українськими військовими виходила з Дебальцевого, потрапила під обстріл. Петро загинув від осколкових поранень. У нього залишились дружина та двоє донечок 10 та 12 років. Дівчата кажуть, про батька пам'ятатимуть лише хороше. Як він нас водив на річку, що він був хоробрий, сильний. Як ми їздили в Новоград-Волинськ, там, де він був на учобі. У нього були золоті руки. У нього і столярка, і сварка. І за що ж не візьмете, все в нього вийшло. Це про нього говорять, що 7 разів відміряє один відріз. Це була іменно ця людина, яка могла робити все. Все в нього в руках горіло. Все. Не було такої роботи, що він не міг зробити. Петро Шептицький працював монтером у Вінницькій транспортній компанії більше 10 років. Також був бригадиром. Попрощатись із колегою прийшов увесь колектив підприємства. Це була надзвичайно порядна людина. Всі завдання, які до нього були, практично виконувались 100%. Великий, ну, фахівець своєї справи. Тому людина дуже була поважна в колективі. Ви самі бачите, скільки практично весь колектив приїхав його провести в останній путь, тому ну, це велика втрата для нашого підприємства, взагалі для України. Була світла людина, хороша, хороший товариш, працівник, ну, батько, він практично дуже мало прожив і дуже багато зробив за цей свій такий короткий вік. Дуже велика втрата. Бригаду, у якій працював Петро Шептицький, колеги планують назвати його іменем, а односельці – перейменувати вулицю, на якій жив герой. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».